на це здання. Так а ми спроменькнула, Боже, дай фінанси, щоб ми зняли одне комнату, щоб потім відсюди, ну на постійно, щоб як тут як це. Щоб відсюди реформація пройшла на всю Україну, Європу, Росію і так далі. Амінь. Що треба тут займати місце, ну, в смислі... Амінь. От. Займай місце, комнату. Тому що Віктор Володимирович, слава Богу, за нього.